Влітку урбанізовані українці компенсують дефіцит спілкування з природою, виїжджаючи до водойм з лісопосадками, на дачі та до сільських родичів. Звісно, доводиться стикатися з абсолютно невідомим для міських жителів світом тварин. До раптово побачених комах, плазунів чи птахів ми виявляємо неабиякий інтерес, але не знаємо, як з ними поводитись, оскільки не всі тварини безпечні. Яку ж саме живність можна зустріти поблизу міст і чого від неї чекати? В першій частині серії відео на цю тему я розповів про невідомих для нас комах. У теплу пору з'являються різні комахи, однак люди часто не знають ні їхніх назв, ні особливостей їхньої поведінки. Так, на початку червня на природі та в місті можна зустріти найбільшу з наших ос – сколію-гігант, яка у довжину сягає аж 55 мм. Цих червонокнижних ос в їхній шлюбний період також можна побачити у різних куточках міст. Оси літають групками по 10-15 особин, але вони не агресивні і не нападають на людей. Вони цікаві тим, що їхні личинки паразитують на личинках жука-носорога і травневого хруща. Самиці ос риються в землі, відшукуючи цих личинок, а як знайдуть, то відкладають в них свої яйця. У теплу погоду починають літати джмелі, шукаючи місця для утворення гнізд. До речі, перезимовують тільки запліднені самиці. Самиця засновує колонію, яка поступово розростається, але восени вся сім'я, окрім молодої самиці, гине. Є види джмелів, які живуть у земляних норах, інші утворюють гнізда у будівельних відходах або сараях. Це більше притаманне осам, німецькій осі, шершням. Якщо джмеля впіймати, то він може кілька разів жалити людину, однак його укус не становить особливої небезпеки. А от укуси різних видів ос, особливо шершнім, розміром до 3 см, досить болючі. Після масового нападу шершнів, чутливі до їхньої отрути люди можуть навіть померти. Зі шкідників навесні активізуються вовчки або капустянка. Її ще називають ведмедкою. Вона живе у ґрунті і вилізає на поверхню, коли люди починають копати городи. Дехто хибно вважає, що ці комахи отруйні або кусаються, та насправді ні. Проте коренеплоди вони нищать нещадно, завдаючи великої шкоди землеробам. Також їдять черв'яків та інших комах. Із середини травня активізуються павуки-тарантули, які живуть в земляних гніздах. Вони забарвлені у жовто-сірий або світло-коричневий колір. Тіло дорослих особин досягає 3 см. Ці павуки швидко бігають, але не агресивні. Натрапити на них можна під час виконання сільгоспробіт або на відкритих степових ділянках. Людину вони можуть вкусити, якщо вона візьме їх в руки або випадково наступить босою ногою. Укус не смертельний, проте болючий. Померти може лише людина зі специфічною алергічною реакцією. Страшні на вигляд жуки-олені з'являються пізніше, у липні-серпні. Вони не отруйні, лише можуть защемити вам пальця, якщо ви самі вставите його між їхніх рогів. У дорослих осіб досить короткий період життя, близько місяця. А їхні личинки, які розмножуються в мертвій деревині, можуть рости аж до 5 років. Така особливість притаманна багатьом видам комах. Деякі види дорослих комах взагалі не мають ротового апарату, оскільки існують тільки для розмноження. Скажімо, личинка травневого хруща розвивається у землі 4-5 років, а сам жук живе лише кілька тижнів. Підписуйтесь на мій YouTube-канал, і ви дізнаєтесь багато цікавого.